яка персиковість, які на півтіні. Цілі родини скуповують овочі пізнього вечора, проходи забиті чоловіками, жінки з авокадо, діти в помідорах. А ти, Гарсія Лорка, що ти там випортуєш з-під кавунів? Що ми вже 4 роки організовували різноманітні літературні події, якийсь певний момент зрозуміли, що варто масштабуватися і рости трішки далі. І в якийсь момент, коли Луцьк був уже обов'язковим пунктом в кожному турі письменників, з'явилась думка, що пора, аби іноземні письменники приїжджали до Луцька і щоб про Луцьк говорили в Європі. Закінчив тебе та грою мажор тонації. Я очень рад, что я был приглашен, что я участвовал, потому что я, скажем честно, я не надеялся, что будет такая хорошая атмосфера и такой отзыв, и что это на самом деле будет фестиваль, который, ну, по-моему, является, находится на европейском уровне. Я был в Луцке, ну, скажем, там где-то 5 лет назад, и тут я видел какие-то еще такие совковые элементы, скажем, ну, не знаю, приемы, то все. Ну, какая-то атмосфера была немножко другая, мне нравилось, но это было что-то другое. И вот сейчас на этом фестивале я понял, что все происходит как бы на таком нормальном уровне. Вот на этом фестивале, что мне понравилось, то, чего, скажем, я думаю, что не хватает у нас, так это волонтеры, которым я преклоняюсь. Зараз кожен з цих авторів, а у нас 8 авторів-іноземців, всі вони їдуть назад до себе в країни, і кожен з них напише якусь публікацію про Луцьк. І це є дуже важливо, тому що майже кожен із них є дописувачем в потужних спільнополітичних виданнях своїх країн. Якщо там буде читати Луцьк в контексті література, то я буду вважати, що Меридіан Луцьк виконав один із своїх завдань. Ну, я дуже щаслива, що в Луцьку відбувається щось подібного. Луцьк ожив, активізувався, ну, стільки гарних, милих облич. Люди читають, виявляється. Люди цікавляться літературою. Це означає, що ми живі. Розумієте, живе суспільство, вони зосереджені лише на кліпах і на якихось банальних таких технологіях сучасних, а глибокі речі прагнуть побачити, поспілкуватися і побачити письменників, а це теж дуже важливо, тому що відбувається такі це письменники вже іншого віку, а спадковість поколінь, досвід, він повинен передаватися з уст в уста, з очей в очі. Я та, котра лежить обручкою у тебе на правиці. Я та, котру твоя дитина кличе «мамо». Я та, що пророкує твої сніданки і вечері, і пахне вранці кавою, а ввечері прочитаною книгою. Ми думаємо щодо того, чи буде «Меридіан Луцьк 2», тому що насправді це виклик певною мірою для не лише для нас, як для організаторів, тому що такий масштабний захід ми робимо вперше, а більшою мірою це виклик для лучан. Тому що ми були переконані, що, наприклад, завтрашні презентації нової книжки Жадана збере 100% аудиторії в кілька сотень осіб. Але ми переживали, і досі я ставлю під питанням, чи лучани готові слухати поезію іноземною мовою, і чи взагалі потрібно це лучанам. Анно, зима безнастанно цілує твої океани,
і рани солоні в живильні долоні горне. Він носить з собою узгортку твої гертани і пасмо волосся, яке ніби небо чорне. Саме в цій залі в 1958 році на обласній вчительській конференції познайомились мої батьки. Я просто пишаюсь лучанами, що так багато людей зацікавились фестивалем, і він вдався в момент свого народження. Це успіх. Луцьку обов'язково це потрібно, бо я знаю, я впевнений в тому, що в Луцьку багато людей, які не просто люблять літературу, і зокрема поезію, а які кохаються в красному письменстві, в високій поезії. І такі речі дозволяють цій енергії поєднуватися. А потім буде творити щось нове, як модно зараз казати, креативного. Тобто створюється такий простір творчий, високотворчий. Те, чого дуже бракувало Україні в момент відродження на початку 90-х років, коли були всі можливості створити модерну національну державу, але не було того творчого простору, аури тої такої, і не було такого спільного духовного простору. От він зараз створюється.